Перевертання шин, перетягування каната, перекидання бетонного м'яча, естафета із вантажем від 60 до 100 кілограмів – усе це козацькі розваги. Цьогорічний фестиваль із такою назвою пройшов в 10-те у Чернігові. Програму частково змінили, додали вправи для стронгменів. Як змагалися найсильніші чоловіки із 8 областей України, бачила Діна Вонг. Фестиваль «Козацькі розваги» відбувається уже в 10-те. Цього року 16 учасників, тобто це 8 команд. Вони змагатимуться за звання найсильніших чоловіків України. Такі шини, кожна вагою 360 кілограм, 10 разів перевертають дві команди. Це розминка перед початком основної програми «Козацьких розваг». Братиск раз, Запоріжжя раз. Братиск два, Запоріжжя два. Дуже добре. Очень легко. Очень. А як довго ви тримаєте? 2 місяці. А як ви тренувалися? Ніяк. Мені за 3 дні позвонили, сказали. Ми вирішили трошки відійти від звичайного формату. І програма у нас була більше організована таким чином, що в зв'язку з тим, що ми співпрацюємо при організації цього фестивалю із Федерацією стронгмена України, ми більше зробили упор на ті вправи, які використовуються саме під час змагань стронгменів. Ця естафета – теж частина розваги для публіки. Стронгмени переносять 2 мішки, кожен вагою 60 кілограм та 100-кілограмовий вантаж. Стронг вообще для меня это первое соревнование в стронге, новый вид спорта. До этого пор лично я выступал все время. С понедельника у меня приседания, вторник жим, среда точнее жим, и пятница у меня становая тяга. А стронговские упражнения я тренирую, как правило, в пятницу после становой тяги. А це вже частина програмної вправи – перетягування каната. Поки ще ні, але ще трохи. Поки козаки відпочивають після вправ, чернігівський стронгмен Олександр Пеканов виконав вправу із силової тяги і піднімав автомобіль із дітьми. 6, 7, 8, 9 та 10. Також Олександр Пеканов перекидав бетонну кулю вагою 170 кілограм. Ну що, Сашко, буде ще один раз? Ми будемо. Вболюваємо! Чернігіва! І Олександр Пеканов заробиться! Будем так говорить, это профессиональная вага. Я немножко работал, конечно, не на время, как на соревнованиях, но вес был тот же, который поднимаем на змаганнях. Только не на время, а в виде такого шоу. Был минус, конечно, что не было разминки, приходилось сразу. Обычно мы начинаем 100, 120, 160. А тут практически 170, практически 180, то есть такой шар без разминки. Ну, видите, я бинтуюсь как бы, не такой я уже экстремал и членовредитель, что... Ну, конечно, какие-то гематомы завтра будут, потому что вес большой, 170 килограммов, вы видите по мне, что достаточно, ну, будем так говорить, вес соревновательный, серьезный, и кто хочет, пускай попробует поднимут, узнает, что это такое. Поїхали, давайте будемо полювати, все, тоді підтримуємо. І представники долучилися на війні. Я не знаю, не важко. Коли ти не настроєний щось зробити, ти або робиш, або думаєш, що тобі важко. Тут 2 варіанти. Третього не дано. А треба Волинську область представити в гарну... У нас проходять на рівні області теж ці змагання. Наш представник проводить по таких видах. І ми взяли там участь і виграли. Виграли там перше місце, так ми сюди попали. Найсильніші чоловіки – волиняни. На 2 бали поступилися їм харків'яни. Чернігівська команда стала 3-ю серед найсильніших. Діна Вонг, Василь Кобець. Новини на Суспільному. Подякувати.